Удосконаленню немає меж, переконані переможці. Але цього потрібно прагнути. Особливо, коли йдеться про порятунок людського життя чи здоров'я. І вони над цим посилено працюють. Заліщицька бригада швидкої – один відлагоджений механізм. Розповідають, кожен із них працює на кількох роботах. Попри те, готувались до змагань щоденно, по кілька годин. Відпрацьовували найрізноманітніші ситуації. І все не заради перемоги, а задля досвіду. Торік восени у Заліщицьку лікарню прийшов інвестор – столичний земляк. І вони отримали надсучасне обладнання, яким поки що не може похвалитись жодна лікарня області. В таких умовах вирішили, і їх навики мають бути на найвищому рівні. Ми після першого конкурсу польського, там де в Рітро ми взяли перший кубок серед міжнародних команд, ми зрозуміли, що ми мусимо поїхати в Європу повчитися. Нам випала нагода, ми поїхали в Краків на курси курс АЛС, це є спеціалізована підтримка життя, тобто спеціалізовані реанімаційні заходи. Двоє хлопців, Юра і Андрій, ми маємо сертифікати. Ну, ці курси, напевно, зробили великий вклад для нас особисто. Їх тішить, що знання і навики, отримані завдяки участі у змаганнях, врятували не одне життя. Змагаючись, вони навчились кожен брати на себе відповідальність, бути керівником бригади і підлеглим. Таке головне завдання цих конкурсів – вчитися було чому. На перших змаганнях заліщицьких лікарів вразила оперативність закордонних колег. Швидко, оперативно, мінімальна кількість людей, і буквально до 10 хвилин часу всі пацієнти були відсортовані, винесені з зони ураження силами тої бригади, яка приїхала. Допомагаючи іншим, лікар зобов'язаний дбати і про свою безпеку, і про права пацієнта. Цього вимагали організатори. А ще вони ускладнювали завдання нечіткістю формулювання диспетчером проблеми. І це додавало складності. Цим дуже ускладнювали поляки, щоб ти приїжджав, зовсім не знав на що. І цим цікаво. От вони кажуть, зупинили, машина зупиняється, кажуть, от ви йдете туди. Що з машини брати, каже, що вважаєте за потрібне, розумієте? Ви не знаєте, чи у вас буде вагітна жінка, яка буде, в якої будуть пологи, чи це буде немовля, чи це буде будь-що. То ми брали з машини, кожен мав на спині і в двох руках. Ну і 200 метрів до гори ми піднімалися вгорі, там така станція. Любомир Присмак – водій швидкої. Від його оперативності і вправності залежить півсправи. А ще чоловік за неофіційним сумісництвом підпрацьовує психологом. Лікарі пояснюють, ті, хто викликають швидку чи перебувають поруч із хворим, першими потребують допомоги. Заспокоїти і допомогти позбутися паніки. У водія Заліщицької бригади це виходить майстерно, задоволено запевняють колеги. А сам Любомир задоволений тим, що водії на тернопільських дорогах стали вихованішими. У цьому вони переконались, повертаючись зі змагань. Я вам скажу, що Тернопільська область не займає останнє місце. У Львівській області взагалі машини не вступали дорогу. В Тернопільці навіть засильно вступали. Навіть ті, що зустрічні їхали, зупинялись і ставали, хоча вони цього не обов'язково мусять робити. Культура поведінки на європейських дорогах – то окрема тема, посміхається водій. І тут є чого прагнути. Кожен розуміє, що це може йтися і про його життя, і до його родичів це може їхатися. Це не тільки, що там хтось і щось. Це кожного в житті може таке статися. Їм спокій тільки сниться. Попри активну і часто небезпечну роботу, ці четверо не готові працювати у кабінетах. В кабінет? Звичайно, що ні. Кабінет – це зовсім інакша робота. Там тримати інакші якості, щоб працювати в кабінеті. Це заспокійно. Своїм досвідом вони готові ділитись. Кажуть, жоден навчальний заклад не формує таких навиків, як добра практика. Ми б раді були, якби наші знання на даному етапі помогли комусь. Ми радо би відгукнулись на пропозицію бути запрошеними в любе відділення швидкої допомоги, де ми можемо представити, на чому можна працювати і як треба працювати. Відпрацювати їм сучасні протоколи, європейські протоколи, по яких працює Польща, по яких працює Європа. Бо в нас в Україні поки що вони ще старі з 2005 року. У мріях і планах переможців – організувати обласний конкурс бригад швидкої допомоги на базі Заліщицької лікарні. Готові і допомогти, і позмагатися.